Вітаю усіх глядачів телеканалу Аверс. Сьогодні за цим столом зібралися представники, експерти медіа. Ну, скажемо, що вони приїхали до нас із 5 країн світу. Ну і зрештою 2 країни світу за цим столом. Будемо говорити про мир і демократію очима міжнародних експертів, які представляють різні види ЗМІ. Тож дивимося, хто до нас завітав, а ви дивіться нас наживо продовж 28 хвилин. Поруч біля мене Вольфганг Рессманн, керівник медіа Центру, Відкритий, телеканал, Людсвігсгафен, представник від Німеччини. Вітаємо вас. Поруч біля мене з цього боку Володимир Данилюк, голова правління громадської організації Форум українських журналістів. Вітаємо вас. Сьогодні нам допомагатиме усіх зрозуміти і почути Діана Каліщук. Вона є перекладачем Східноєвропейського університету імені Лесі Українки. Пані Діано, доброго вечора. Доброго вечора. І ще у нас представник від Вірменії. Його звати Мкртіч Тоноян, якщо все правильно. Керівник Центру стратегічних досліджень, представник від Вірменії. Доброго вечора. Ну і найперше, що ми запитаємо, це дійсно, щоб зрозуміти, власне, 5-та конференція і 30 представників із країн, а це Вірменія, Грузія, Німеччина та Білорусь, приїхали до України. З якою метою, нам розповість пан Володимир, а потім ми почуємо і експертів, які скажуть більше. Пане Володимире, чому ця конференція відбувається і чому саме ці країни? Проєкт відбувається за підтримки Міністерства закордонних справ Німеччини. Ми тісно співпрацюємо з посольством Німеччини в Україні. Саме тому приїжджала спеціально до нас в Луцьк перший секретар посольства, вона ж керівниця відділу преси Анне Пьолькінг. Вона спілкувалася з учасниками, вона спілкувалася з керівниками медіа, журналістами і дуже високо оцінила наш старт. Ідея цього проєкту полягає в тому, що медіа-діалог для демократії та миру – це цикл тренінгів, які мають навчити молодих людей з різних країн працювати не тільки в соцмережах, але як реальні журналісти. Розрізняти фейки, вміти з ними боротися. Вони працюють по 4 напрямках і вони створять реальний продукт. Наступний етап буде відбуватися в Тбілісі, і в Єревані, і заключний в Києві. Ну, дивіться, ви сказали про фейки. Про фейки про Україну? Щоб ці представники цих країн знали, як розпізнавати фейки з приводу того інформації, яка відбувається в нас, чи будь-де? Поняття фейку, воно інтернаціональне, розумієте? Воно не має паспорту. Брехня, воно скрізь брехня, і вона дошкуляє всім. І Німеччині, і США, і Польщі, і кожній країні. Ну, тим паче до нас приїхали з України не просто, це наші студенти, наші молоді журналісти з Луцька, але також приїхали з Донбасу, 2 журналісти молодих з Краматорська. Це зона бойових дій, фактично, російсько-української війни. Також є представники з Одеси, з університету Одеса, наш південний форпост і місто, на жаль, відоме тим, що саме звідти пішов в останній рейс 2 наших кораблі, які захопили росіяни в полон. Тому нас об'єднує те, що ми живемо ніби в мирних країнах, але в умовах збройних або реальних збройних конфліктів, або заморожених. Ну, от зрештою, про фейки і про брехню, я думаю, що вам буде теж цікаво по тобі екрану, чи є ця брехня і фейки у Вірменії та в Німеччині на їх медіапросторах. Ми просимо пані Діану, бо вона дійсно поставила це запитання, так як воно є, чи є брехня у їхніх медіапросторах. Ось найперше до пана Вольфгана запитання. So the question is about fake information, fake news in your media, and the same is about your media. So is there any fake information or is there any fake news in your newspapers, in your media? I think fake news are an international problem. Meanwhile, fake news are focused on social media networks, on the internet, and on propaganda, and on propaganda interests behind them. So we have it in Germany, we have it in Ukraine, we have it everywhere, and when it happens in countries like Ukraine, where you have an open war or you have conflicts at the borders, for example, it becomes very dangerous, and so we are very glad to have the possibility to discuss these problems with 4 countries. Він каже, що фейкові новини, фейкова інформація – це є інтернаціональна проблема. Очевидно, що це є проблема не тільки України, така проблема є і в Німеччині, але особливо в Україні під час відкритої війни це може стати дуже небезпечним. Тому це хороша можливість, що вони мають можливість працювати з молодими людьми і вчити їх розрізняти цю фейкову інформацію. Ну, Мкртіч Тоноян, представник Вірменії, його думка. So the same question to you. Yeah, it's how Mr. Ressmann said, it's an international problem.
and also Volodymyr, it's everywhere actually. So we now sort of trying to determine what is the most dangerous type of fake news, which is controlled by somewhere just to determine and to understand what we can do against that and how to recognize that. Він теж каже, що це міжнародна проблема, так як уже казав пан Рессманн. І головна мета – це навчити молодих людей розпізнавати цю фейкову інформацію, вміти її відрізняти, що це за інформація і чиї інтереси за нею стоять. Ну, от зрештою, можливо, вони нам дадуть якийсь експрес-урок, як її відрізняти, як вони це роблять на засадах своєї інформаційної політики, правильно? В них же ж є вона. І зрозуміло, що от він представник, власне, відкритого телеканалу, який є в Німеччині. Як вони це відслідковують? До пана Вольфганга. Are there any ways or any method that you use to detect this fake news, this fake information, so in your media, so in your channel? In our channel, we are the smallest part of the German media system. In our channel, everyone living in the area has a possibility to get the technique and make their own films. So Найменшого сектору інформації, публічної чи медіа, і у їхньому секторі будь-хто, хто живе на цій території, має доступ до використання техніки їхньої, має доступ до медіа, може створювати свій контент. And making films is mostly a lot of work, making TV too. Це багато роботи, вони можуть робити фільми, вони можуть робити будь-який телепродукт. So we have not the problem in our media. Тобто у їхніх медіа такої проблеми немає. But we are also educational channel where students are learning to make local journalism, city journalism, to make films, and we have to discuss, and so it's important for the learning process of our students. Він каже, що вони також освітній канал, на їхньому каналі студенти мають можливість навчатися професійній журналістиці, тому як створювати фільм, як створювати професійний телевізійний продукт, тому, власне, тут більше йдеться про навчання. Приватний чи державний телеканал це який So is it представляє private, Вольфганг? is it state-funded? No, it is not private and it's not state-funded. Every household has to pay for the German public radio system, and 1% of this money goes to the 150 open channels, university channels, and then public access channels. And Він that's каже, our що financial base. це і не приватний канал, це і не державний канал, це канал, який фінансується платниками податків. Кожне господарство в Німеччині платить за використання національної мережі, телебачення і радіо, і 1% від цієї суми йде на фінансування оцих відкритих каналів в Німеччині, їх є 150. Бачите, яка цікава фінансова система, дійсно те, що відбувається. Пане Володимире, ми почули, що дійсно навчають вони молодих людей. Ці молоді люди, які потрапили в групу, а це 30 людей, правильно? Така велика група, в якій є і дорослі наставники, і, зрозуміло, студенти. Де вони нині продовжують цих 5 днів конференції? Що вони роблять? Які вони роблять завдання? Вони приїхали, крім того, що ми як представники організації, структури, які організували цей проєкт, з Німеччини ще приїхало 4 тренери кваліфікованих. І ці тренери працюють з ними в групами. Тобто вони одні створюють відеопродукти, одні працюють з блогами, є група дебатів, тобто вони мають конкретні завдання, кожен день їх виконують. Вони часом їздять з нами на зустрічі, якби тут було в студії можливість прийти більше людей, вони б, звичайно, також би взяли участь в цій дискусії. І в результаті потім вони створять продукт, який буде презентований на заключній конференції, буде поширений в медіа. Є ціла мережа Youth for Media в Європі, куди ми входимо, і воно поширене буде на цих ресурсах. Це і телебачення, і радіо, і інтернет. Тобто лучани себе зможуть побачити у цих країнах, і в Вірменії, і в Грузії, і в Німеччині? Абсолютно, і в інших. Ось в цих країнах, про які ми говоримо. Ну, зрештою, ми говорили ось про фейки і про цю таку дезінформацію з приводу соцмереж. Зараз буде запитання до представника Вірменії, Мкртіча Тонояна, соцмережі. І ось те, що відбувається в них.
Як вони там відслідковують, і чи дійсно в них настільки вони забруднені тим, що є сьогодні дезінформація, яка може туди потрапити? Яка ситуація в Вірменії з цим? What is the situation in Armenia with the social media, social networks, and the fake information? So, can you detect fake news? Can you detect fake information? So, and can you say that it's really dirty, this social media space? It's again like good question and worrying for everyone. It's now like this last 3-4 years, specialists and experts of media literacy, they are working on this direction because that is rapidly growing technologies of creating fake news. Впродовж останніх 3 років спеціалісти, експерти в медіа грамотності якраз працюють в цій сфері, тому що ця сфера дуже швидко розвивається і дуже швидко поширюється оця дезінформація в соціальних мережах. So there are some rules or ways that specialists of media literacy, they advise how you can determine if this is fake or not. Є певні методи, є певні шляхи, які оці експерти в медіа грамотності радять використовувати для того, щоб побачити цю інформацію. But it is not solving the problem because just as for to understand, lie in the news and fake news are different. They look like the same, but they are different. Але цього недостатньо, тому що розпізнати брехню і розпізнати фейкову інформацію – це трошки різні речі. Вони ніби те саме, але це різні речі. Відверта брехня і фейкова інформація. So I would say that lie is like more innocent. Він би сказав, що брехня, вона є більш така невинна, ніж фейкова інформація. Fake news has a bigger goal. Mostly it can be related with political issues or business field. Фейкова інформація має трошки іншу мету. В основному це може бути поєднано з якимись політичними інтересами, зазвичай з якимись політичними інтересами або бізнес-інтересами. And so one of the things is that really important. We also came to this conclusion last year, when we finished our meeting, that media literacy is something important everywhere that must be part of education. І минулого року на їхній зустрічі, на їхньому проєкті вони зробили такий важливий висновок, що медіаграмотність – це дуже важливо, це має бути частиною такого загального освітнього процесу. Освітнього процесу в школах, в університетах, де саме? So education in school or universities or where? Yeah, I think everywhere, not in the kindergarten, of course, but when we think that already they are on the age enough to have access to news technologies. Він каже, що скрізь. Звичайно, що не в садочку, але якщо діти вже достатньо дорослі, мають доступ до якоїсь інформації, до отримання інформації, то це важливо. Ну, зрештою, так, прошу. For example, just to understand, like if someone writes a news and with a Photoshop fake kind of like image that somewhere they found head of a giant that is like 3 meters on diameter, that's a lie. I would not call that fake news because it's innocent. It's just Каже, якщо хтось пише якісь новини, використовує якийсь там фотошоп, знайшли голову якогось велетня чи зображення якогось велетня, який там має 3 метри росту, то це брехня. Вона є така невинна, це не є фейкова I інформація. think there is no need to follow and see if it is true or not. Тобто немає потреби слідкувати, чи це правда, чи це неправда, відслідковувати це. Yeah, but the other side, like when you see that someone is telling that this guy, like this time, usually such fake news goes around a known person, like famous person or famous events. So you have to double check this, see the link where it goes, if this, because there is also a problem with plagiat. Але коли йдеться про інформацію щодо якихось публічних осіб, зазвичай йдеться про інформацію щодо якихось відомих осіб, то цю інформацію треба перевіряти, навіть двічі перевіряти, звідки вона отримана, ця інформація. Бо тут навіть можна говорити про проблеми плагіату. So it's a complex problem. Це дуже комплексна, складна проблема. Пане Володимире, сказав пан Мкртіч про те, що дійсно потрібно вводити ось таке навчання, так, щоб люди мали цю медіаграмотність. Сьогодні стільки є новин і інформації, чи не потрібно цього в нас в Україні?
Звичайно, потрібно. Я про це розказав, я з приємністю згадав, що я недавно ходив в першу школу в 10 класі, я прочитав такий урок. Ви ходили в минулому чи тепер ходили в першу школу? Буквально Зрозуміло. кілька тижнів тому. Ага. І я прочитав їм лекцію на тему, що таке, як поводити себе в соціальних мережах. Які елементарні навики мають бути, як не стати жертвою власних студій. Це дуже хороша ідея, і це мало бути застосовано. Ще в них дуже хороший досвід в Вірменії. Вони створили таку кіберармію, яка в інтернет-просторі бореться з ворожою пропагандою, яка стосується війни в Нагорному Карабасі. І вони дуже часто, багато років працювали як волонтери, тільки недавно держава побачила їх і дала якісь нормальні фінансування. Ми зрештою запитаємо, чи є таке навчання в Німеччині. Отож, пане Вольфгане, запитайте, будь ласка, чи є навчання ось такої медіаграмотності в Німеччині? Чи є Is щось there таке any подібне? education in the sphere of media literacy in Germany? Yeah, we have a big media literacy program. For example, in Rheinland-Palatinate, that's my country, we have our own. There are 30 professional media literacy workers are going to schools and making projects connected to the open access channels. Well, this is one part of our work. Так, And- звичайно, у них є така медіаграмотність. У них є 30 професійних спеціалістів, які працюють у сфері медіаграмотності. Вони ходять в школи, вони проводять лекції, вони роблять великі проекти, і вони навчають, як працювати з цими відкритими каналами. But like Mr. Tonoyan said, this is one part of the problem. The other part is how trustful are the media, how trustful is TV, how trustful is the radio and the papers, because that's the base of democracy. And this is also connect both is one part of our project. Каже, що це тільки одна сторона проєкту. Інша сторона – це те, наскільки можна довіряти телебаченню, наскільки можна довіряти медіа, наскільки можна довіряти радіо, тому що це важливо. Так? Наскільки інформація подається там правдивою, це також є частиною роботи їхнього проєкту. So we need quality journalism, we have to need investigate journalism, fighting inverted commas for the truth. Потрібні журналістські розслідування, журналісти, які будуть боротися за правду. And have an audience which is believing in the news they get from the media. And that is one of important things we are thinking also for our project. And because of this, also the Foreign Office of Germany funded it. І також важливо мати аудиторію, яка буде довіряти тому, що вони отримують з телебачення, ті інформації, яку вони отримують з телебачення. Це важлива проблема, вони над цим працюють. І, власне, саме тому вони, напевно, отримують фінансування від Міністерства закордонних справ Німеччини. Ну от зрештою, чи пан Вольфганг мене правильно зрозуміє, чи є в них покарання, можливо, за побиття, переслідування журналістів в їхній державі, саме тих журналістів, які ведуть ось ці розслідування, які беруться за викриття неправди? Is there any punishment for violation of journalists' rights? So when journalists who are investigating something, when journalists who fight for the truth, so find something and so maybe they get some threats or something like that. Is there any punishment for? No, not by law, naturally, not by law. They are secured by law. They are allowed not to say where the information is from. No court and no one can set them under pressure from state side or from justice side. But naturally, we are Facebook, we are social media, and right-wing populism makes pressure to journalism. Not so hard as in other countries. In Germany, no journalists were killed until now, but there's also pressure from a special extremist political view. And this is not only a very small minority. It's a minority, but it's not a so small minority. Ну, якщо говорити про закон, то вони не мають ніяких утисків з боку закону, наприклад, але через Фейсбук, через якісь там інші соціальні мережі вони можуть відчувати якийсь тиск, звичайно. І якщо говорити про, скажімо, тиск з боку суспільства, якщо вони подають якусь, скажімо, самі неправдиву інформацію, то очевидно, що все-таки з боку закону покарання немає.
Зрештою, знаємо, що в Вірменії теж нещодавно відбулися вибори до парламенту близько року тому. Які враження від нашої підготовки до парламенту позачергових виборів? А знаємо, що вони відбудуться 100%, тому що Конституційний суд таки прийняв рішення президента дійсним. Отож, пане Мкртіч, власне, те, що бачить він після Вірменії, те, що бачить він в Луцьку, в обласному центрі, чи от як він оцінює політичну агітацію, яка є в нас в Україні, порівняно з парламентськими виборами в Вірменії? So I will briefly translate. So what are your impressions of our pre-election campaign? So comparing to election campaign in your country, so in Lutsk especially. Oh, okay. So maybe first the difference, I would say, like in my country pre-election campaign, we had more images and more slogans. Like maybe it was very important election. Like after, it's like second part of the revolution that they wanted to parliament be elected, new parliament get elected. Він каже, якщо говорити про відмінність, то така значна відмінність те, що у його країні було значно більше зображень, значно більше слоганів, тому що це була така як друга частина їхньої революції. Після революції вони дуже хотіли, щоб ці вибори були для них дуже важливі. Вони хотіли цей новий парламент, щоб він був обраний і щоб він працював. У нас теж дуже важливі вибори. So, but our elections are also very important. Yeah, but not that much. I mean, it was very full. I think that's my impression. Але в нього таке враження, що не настільки важливі, як були в його країні. Yeah. And the second thing, just not comparing with the Lutsk, but with our previous, like before revolution elections, usually there were a lot of concerts. I know that today is a concert. Like, Він каже, якщо так не порівнювати з Луцьком, а порівнювати з тими виборами, які були до революції, то було дуже багато концертів. Він каже, знає, що сьогодні має бути якийсь концерт? So how was they invited mainly like the government, like a Republican Party who was on power? They invited very known artists to have kind of like public performance, and it's sort of like related to this advocacy of what they are doing, sort of like propaganda. А партія, яка була при владі, республіканська партія, вони запрошували дуже відомих артистів, дуже відомих виконавців, щоб вони давали такі публічні відкриті концерти. Ну і це було певним чином така як пропаганда, як агітація за них. But this last elections, for instance, it was unnoticeable such event. So Але під час останніх виборів таких подій не було. Ну і зрештою, ми маємо 5 хвилин на завершення. Які враження про Україну повезуть представники з Вірменії до Німеччини в свої країни? І зрозуміло, що вони є журналісти, вони розкажуть про Україну, те, що вони тут побачили. А тим паче живемо ми в період після президентських виборів напередодні парламентських. Тож на продовження пану Мкртічу і пану Вольфгану враження від Волині, України і проекту, які вони повезуть з собою. So what impressions of Ukraine, of Lutsk and of the project have you got already? So what are your impressions of Ukraine, Lutsk and the project? Окей. Yeah, my impressions since 2015, we started the first project shortly after Maidan, and I came again in the country. I had been here in the 18th of the last century, the last time, and then I came back in a country which was very, very disturbed. With, Maidan just happened, all the things in Kiev. That was a revolutionary situation between hope and fear. And meanwhile, I think they're starting a process of economical problems we know, but democracy is better and better working. Він каже, що він, якщо говорити про, скажімо, порівняння з 2015 роком, вони вперше почали проводити цей проект у 2015 році. Це було не задовго після Майдану. Україна була така дуже збуджена, дуже така була стурбована. І він говорить про те, що він знає про економічні проблеми. Звичайно, що є проблеми, але в плані розвитку демократії є величезний поступ. Є поступ у розвитку демократії, він це бачить. Change of the president is a normal thing. Meanwhile, nothing happens. Poroshenko retired, and now tries to get a majority in the parliament. That's an absolute normal democratic process, and I think this is a thing Ukraine can be proud of.
Він каже, що вибори відбулися, президентські вибори відбулися абсолютно нормально, це нормальне явище. А Порошенко пішов спокійно, він віддав владу. Тепер він намагається отримати більшість у парламенті, але це нормальний демократичний процес. Він каже, він вважає, що Україна може цим пишатися. Це все відбувається в рамках демократії. Щоб ще почути пана Мкртіча, щоб встигли нас 3 хвилини на And your завершення. impressions of Lutsk, Ukraine and the project. Okay, first, I really like when I arrived here, first 2-3 days was enough for me to understand that it was really a right decision to start this year project from Lutsk. Він каже, що він був дуже радий сюди приїхати, і перші 3 дні, які він провів тут, довели йому, що це було правильне рішення зробити Луцьк місцем проведення цього проекту. It's during like our investigation contains also like some discovering in the site where we are now, and so we came to some conclusion. It's my personal opinion. Ну, вони провели таке певне дослідження, вони про місце, куди вони їдуть, так, вони намагалися щось дізнатися про Луцьк, і вони зробили певні висновки. It's my personal opinion that Lutsk is, this oblast is a very important part, one of the very important parts of Ukraine, and maybe it needs more attention. Його таке особисте враження, а його особиста думка, що ця область, Луцьк і взагалі область є дуже важливою частиною для України, важливим місцем для України, і вони потребують більшої уваги від держави. Ну, от, зрештою, на завершення почуємо пана Володимира. Власне, ось останньою крапкою, де це буде проведення цієї конференції в майбутньому, і наскільки ви задоволені тим, що відбулося впродовж цих 3 днів? Це буде не остання крапка, а 3 крапки. 3 По-перше, крапки. Це буде Київ восени. Ми ще раз попрацюємо, долучаться нові учасники. І я думаю, що це буде хороший результат. Розумієте, ми створюємо нових людей, які по-новому працюють в соціумі, в соцмережах і в медіа. І ми настільки люди сьогодні відкрите суспільство, і ми вразливі до впливу інших, що ми маємо справді бути вже майже всі журналістами, майже всі медіаекспертами, майже всі ведучими. Бо світ дуже інформаційно розвивається дуже швидко. Тому ці люди, я їх бачу, випускники попередніх наших тренінгів, вони багато хто з них дуже успішний і він займає дуже серйозні посади. Дякуємо. Дякуємо сьогодні гостям нашого ефіру. Це представники Німеччини, Вірменії. Ну, звісно, Володимира Данилюка знає кожен. Дякуємо, Діано, за переклад і що ми всі зрозуміли, про що говорили наші гості. Дякую усім глядачам, що були по тобік, а говорили про конференцію в рамках журналістики, миру та демократії. Не перемикайте аверсі, будьте з нами, стежте за прямим ефіром. На все добре.